Товариська зустріч із боксу між командами України та Німеччини пройшла у нашому місті. Боксували спортсмени у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Про перебіг змагань та хто отримав перемогу – дивіться у наступному матеріалі. Міжнародні товариські зустрічі з боксу стали доброю традицією для Коломиї. Тут такі змагання відбуваються уже 9-й раз поспіль. Організатори – Федерація боксу Коломийщини та фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Головний ініціатор спортивного дійства – депутат Івано-Франківської обласної ради, заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин. Представники Німеччини приїхали на День міста і все. Матч буде надзвичайно цікавий, але дуже жалко те, що ми не можемо його провести в центрі міста. Я навіть не можу зрозуміти, з яких причин. Настільки все було готово, наскільки вже затрачено коштів, щоб коломияни подивились цікаві поєдинки і незрозумілих причин, оцей матч не відбувається на відкритому небі біля ратуш. Ми проводимо турнір пам'яті, пам'ять тих людей, які присвятили багато здоров'я і фактично віддали своє життя за розвиток саме фізичної культури і спорту в місті Коломия. Цьогоріч ми трошки затрималися, тому що в нас була серія начально-тренувальних зборів. Відповідно, ідея вже провести на День міста виникла буквально в останній момент. Якраз збірна Німеччини готується до свого внутрішнього чемпіонату. Відповідно, в то віконечко, де у них є якраз підготовчий процес, ми запросили їх. Вони з радістю до нас приїжджають, кажуть, що як не в Україні, вони найкращі і не можуть ніде підготуватися. Україну представляли три коломийських боксери – Мозельов, Криштафович та Різун. У складі збірної команди також виступали представники надвірної Чернівців та Івано-Франківська. А честь Німеччини відстоювали боксери зі збірної міста Кельна. Цікаво, що їхнім тренером є українець Григорій Толковець. Він не вперше привозить своїх вихованців у Коломию. Мета – набуття бойового досвіду. Нам дуже подобається, нас дуже добре приймають. Федерація коломийського боксу проводить дуже гарно ці всі змагання. Нам дуже подобається. Ми вже були в прошлому році, прозвели люди, ми зустрічаємо людей, вони кажуть, добре, що ви приїхали, нам дуже сподобалося в прошлому році, як ви проводили в центрі міста ці змагання. Українські боксери – найсильніші з тих, з ким мені доводилося боксувати. Мені дуже подобається стиль вашого боксу. Сподіваюся, що це не остання наша зустріч. Всього відбулося 5 поєдинків. Один через травму спортсмена відмінився. Загалом товариська зустріч з боксу виявилася яскравою та видовищною. З рахунком 3-2 перемогли українці. Надзвичайно приємно, що сьогодні на день нашого міста, в таке велике свято Преображення Господнього в місті Коломиї, в чергове проходить таке гарне, прекрасне спортивне свято. Я думаю, що це вже є традиція на День міста проводити такі свята. Звичайно, що дуже шкода, що з цього року воно не відбувається в центрі міста, та як завжди воно проходило. Сподіваюся, що на наступний рік все-таки ці непорозуміння будуть усунені, для того, щоб якомога більше могло коломиян прийти, прийняти участь, потішитися. Мар'яна Мацьків, Сергій Гурман для телеканалу НТК.